Сьогодні ми зареєстрували нашою депутатською групою депутатський контроль, а саме в тому числі від фракції «Народний фронт», законопроект щодо вдосконалення державних закупівель. Ми знаємо, наскільки важко сьогодні пройти цю процедуру, тому що дуже перезавантажена кількість документів, які повинні здавати сьогодні учасники цих торгів. Для того, щоб забезпечити прозорість в цій сфері, ми розробили законопроект, який значно зменшує кількість тих документів, які необхідно подавати. А саме, сьогодні, саме, наприклад, ті справки, які подаються там від банків, інші, які ні на що не впливають і не регулюють, які не дають реальну інформацію про те, хто є учасником торгів. Тому ми розробили проєкт, якому можна буде подавати в довільній формі від уповноваженої особи в письмовій. І тільки переможець саме цих торгів, якого буде найбільш економічно обґрунтована пропозиція, буде перевірятися. В разі порушення ми також прописали норму, що буде кримінальна відповідальність щодо недостовірних дані, які подаються на проведення державних закупівель. В першу чергу, таким чином ми зможемо набагато спростити цю ситуацію. Друге, це збільшить конкуренцію, тому що набагато більше буде учасників, які будуть приймати участь в торгах. І саме головне, що це дасть можливість зекономити сотні мільйонів гривень, яких сьогодні не надходять на бюджет, за рахунок того, що буде більше конкуренція і більше будуть приймати участь. Тому я сподіваюся, що цей законопроект найближчим часом ми розглянемо і включимо в порядок денний. Дякую. Доброго дня. По факту, ще місяць назад в країні була колосальна проблема з гральним бізнесом. На сьогодні уряд України вніс три законопроекти з метою врегулювання цього питання. Наша група «Депутатський контроль» піднімала це питання як вкрай важливе для держави з точки зору поповнення бюджету. Це перший момент, який був важливий. І другий момент – це те, що цей бізнес був повністю криміналізований. І мало того, він контролювався російським бізнесом. На сьогодні уряд продав такий законопроект, тобто ми вже отримали результат. Публічну площину винесене важливе питання для народу України. І я думаю, найближчим часом ми внесемо зміни з приводу врегулювання цього питання в максимально ефективне вибудовування системи грального бізнесу. Чому? Тому що в умовах, знову ж таки, сучасної країни будь-яке питання, якщо вона не попадає під контроль громадськості і депутатського корпусу, відразу набуває ознак лобіювання. Цього не можна допустити, потрібно максимально спростити цей механізм і максимально залучити до цього конкурентне середовище. Тому що саме конкурентне середовище і прозорі механізми створюють основи для поповнення бюджету з однієї сторони, і з другої сторони вони створюють умови для широкого залучення бізнесу в цю сферу. Дякую. Доброго дня. Хотів би звернути увагу на дві складових. Першу – це фінансову складову і соціальну складову, як не дивно, яка є в напрямку в гральному бізнесі. По-перше, хотів би сказати, що в дійсності ми задоволені, що є законопроект уряду про лотереї в Україні, але тим паче хотів звернути увагу на те, що в цьому законопроекті фактично чітко прописано кількість надходжень до бюджету, яка складає близько 1-3 мільйонів євро на рік. В дійсності це мала сума, хотілося б збільшити її буквально там не в декілька разів, а можливо в декілька десятків разів. І при цьому хотілося б запропонувати і як від групи «Депутатський контроль», і як від фракції «Народний фронт», хотілося б запропонувати, щоб всі кошти у нас, які йдуть від грального бізнесу, щоб вони були розподілені в рівних пропорціях, наприклад, до соціальної сфери, Міністерства соцзахисту, Міністерства освіти, Міністерства культури. Це дасть можливість нам на даному етапі підтримувати відповідні соціальні статті. Це дасть нам можливість компенсувати ті витрати, які зараз не може уряд компенсувати для забезпечення того ж самого проїзду, для інвалідів, для забезпечення додаткових доплат і дотацій багатодітним сім'ям, пенсіонерам і тому подібне. Дякую. Шановні колеги, шановна громада, шановні українці, насправді ми маємо сьогодні достатньо багато проблем, зокрема питання формування державного бюджету України, а також питання національної безпеки. Коли ми піднімаємо ці питання, ми сьогодні максимально вкладаємося в те, щоб допомогти армії, переставити армію, але одночасно ми маємо усвідомлювати кілька складових, що ворог є і всередині держави. Зокрема, ми говоримо про те, що
Що стосується незаконної діяльності державних лотерей, то з 95% яких, власниками яких є представники і громадяни держави Росія. Відповідно, це означає, що ті мільярдні прибутки, котрі отримують власники національних лотерей, котрі працюють незаконно на території України, отримують і фінансують фактично ворога Російської Федерації і їхню армію, котра сьогодні окуповує нашу землю. Так, 71% ринку має ТОВ МСЛ, яка підконтрольна одному з найбагатших росіян, зокрема Михайлу Фрідману. Ще 23% лотерей володіє російський мільярдер Олег Бойко. В Росії Бойко є оператором також лотереї «Перемога», котра фактично значний відсоток власних доходів спрямовує на підтримку сепаратизму на території України. Оскільки лотерейний ринок на території України є неврегульованим, неконтрольованим, наша депутатська група піднімає питання на рівні Кабінету міністрів, а також вимагає відповідних вжиття заходів з боку Генерального прокурора, Генеральної прокуратури, міністра фінансів щодо врегулювання ринку лотерей на території України. Оскільки, якщо ми не подолаємо це зло всередині, то вона нас знищить ззовні. Дякую. Спасибо.